Івано-Франківську планує з'єднати північний та південний бульвари уже цьогоріч. Відповідні роботи розпочалися ще восени 19-го. Поки що каменем спотикання є будинок на вулиці Сонячна, 51. Він невеликий, два поверхи і дві квартири. Одну з них місто викупило ще у 2018 році, а щодо іншої понад рік тягнулася судова справа. Однак, незважаючи на цю перешкоду, з'єднання відбудеться, зауважує міський голова Руслан Марцінків. Зараз проводяться роботи, незважаючи на те, що зима, але погода дозволяє, бо немає снігу, немає дощу, тому був влаштований нижній шар до вулиці Тичини. Зараз облаштовуються бордюри, буде асфальтуватися верхній шар, а також зроблені тротуари. Ця ділянка проєктується як магістраль загальноміського значення і має на меті забезпечити інтенсивність руху у межах 700 тисяч одиниць автотранспорту за годину однією смугою руху. Уже постелено перший шар асфальтного вирівнюючого покриття. Це нижній шар, тільки ми його зробили для того, щоб виставити бордюрну лінію, щоб можна було її зараз закріпити. Отака погода, що ще дозволяє нам зробити тротуар, ми виставимо бордюр, будемо робити тротуар і велодоріжку. А навесні при сприятливих погодних умовах будемо влаштовувати нижній шар асфальтобетонний і верхній. Це тільки вирівнюючий шар і розклинцовка щебеневого покриття нижнього. Також проєктом передбачається облаштувати пішохідні тротуари та велодоріжки шириною у 3 метри, автобусні зупинки, а також висадити дерева. Загалом об'єм асфальтування закладений на рівні 8 тисяч квадратних метрів нового асфальтобетонного покриття. Таким чином буде з'єднано від Панаса Мирного проїзд з Північного бульвару аж до вулиці Бельведерської. Окрім цього, будівництво вулиці є необхідним для розвитку тролейбусного руху в Івано-Франківську. У міській раді запроектували тролейбусну лінію – вулицями Гетьмана Мазепи, Південний бульвар, Північний бульвар. Вона буде призначена для обслуговування жителів Південно-Західного та Південного районів міста екологічно чистим видом транспорту.